Так мы едем купаться. Нормально? Ближе не могла б трохи. Задом ближче можешь подъехать. Не дотянется, наверное. Хотя. Да? Надо держать, потому что мы. Все, не снимаем. Заклеюся. Як Таня паркується на дорозі. Привет! Саня, привет. Привет! Ти сьогодні будеш приїдати на велику, а не з удочкою? Привет! Да. Там зможете якось, типа, сісти? Привет, Ксюх! Давай 5. 5. Дорога вся це яма. Тут сплошна яма. Так вона подвесить. Ця страна, а там сплошна яма тут. То що, дорога на уюті, отуди. Земля тут. Гауді, дощ. Бачите мост? Нормально? Бачите мост? Ну. Прямо. Я тут був. Саня, як діла? Дай 5, Саня. Що, як колесо? Сюди ще, сюди, сюди. Все, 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 все. О, блін. Почти черкнуло. Коротше, да, це одне місце, але я думаю, може поїдемо далі, там сонце, бо тут стінку. Ти ж не хочеш стінку? Ну, не знаю. Давай ми побудемо тут і підемо. Так, будеш прийти воду? Будеш? Ні? Чуєш, Саня, думай, Саньок, а ну, поверни його до мене. Саня, думай, фронтуху можеш пробувати, бо як ще рано тобі. Фронтуху, добре? Будеш? Дивись, дивись, сніми. Тупо за секунду, я не зрозумів, як це произошло. Отвертка, отвертка розвалилась на 5 деталей. Одна з них в мене в руці осталась, і глянь-ка. Повисипалось. Що це за твердка, Саня? Як? Як? Це наші стринятки так, продають, так? Я нічого не ділав, ще воно взяло і розсипалось на твердку. Ця пісня, так? Да? Ні, реально можна. На закритю удочку, щоб Саня сказати, що машина все закрита, Саня, що він на велику пригав, не рибу ловив. Що, Саня, понравилося? Давай, Саня, сюди. Понравилось? Дуже. Класно, Міша пригнув. Дивіться, остай мій мать! Давай пригай, що ти, блін, де старий, тобі 60 років? Давай, Саня. Проходить уже. Будемо старий точно. Саня, що ти з ружьем тут став? Іди пригай. Рибу стріляй, глянь, риба плаває. Іди пригай. Саня, пригай сюди. Ні. Давай мені. Тобі 75, ти там стоїш, як старий дід з цим ружьем. Покажи сину приклад. Стой!
Давай, давай, сынок, сюда. Тут высоко. Май! Ничего страшного. Тебе... Саня, давай! Саша, иди сюда. Давай, я тут буду стоять, через мене перепрыгнешь. Давай. Куди сюди? Може мені пригнути, щоб Сані стидно стало. Та давайте потім, Сані хоче. Чи Сані буде пригати? Так. Розганяється, то попригає чим подальше. Як небо. Взагалі пофіг, як ти приземлися, тут звідки не стимуть. Давай пригай, блін, сюди думай. Давай. Через мене. Тільки проведи, дивися, Сані. Остань. Май. Давай. Бляха, він впав лицем вниз. Тепер мені стрьомно пригати після Саніного прыжка. Ні, типу, це такому не ясно, взагалі. Типу, не було ясно. Всіх розбігтися, як зі сторони. Так быстро всплыла. Так быстро всплыла. Ну блин. Это ж нормально. Нет. Мой. Все вже лучше, так. Який рибок? Ти вже не чуєш, ти знімаєш? Днівник учоби чи як? Як там учать робити трюки? How-to. Як-як? How-to. А, how to make front flip. Надо закручуватися. Хью. Хью. Ти вже приплив? Тіло. Труп приплив. Сплив труп якийсь. Груз 200. Дивись, зараз обдукнусь. Аквамен, хіба не супергерой? Як він так тримає? Перекинув. Бля, ну іди спати, так тягово, розслабляє. Ну, типу, ти нічого не робиш, знаєш? Можеш спати. Да.
Йо, мама.